Вітаю! Про тих, хто стоїть на сторожі нашого кордону, говоримо сьогодні в прямій лінії. Гость редакції видання «Вечірній Харків», начальник Східного регіонального управління Держприкордонслужби України генерал-майор Сергій Бідило. Вітаю вас, Сергій Вікторович. Доброго дня. І пропоную розпочати нашу програму з правил перетину кордону і лінії розмежування. Чи є новації? Так, дякую за питання. На сьогоднішній день я хочу сказати, що таких додаткових правил перетину державного кордону і новацій немає. Є новації на сьогоднішній день по перетину лінії зіткнення. Є у нас тимчасовий порядок контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів і вантажів через лінію зіткнення в межах Донецької і Луганської областей. Так от, до цього порядку є деякі зміни. А саме, вони стосуються, це, по-перше, деякі зручності зроблені для осіб з особливими потребами. В першу чергу, це інваліди першої і другої групи при наявності відповідних підтверджувальних документів. Також для осіб похилого віку з понад 70 років, для батьків, які перетинають лінію розмежування з дітьми до 3 років, а також інших осіб з метою гуманітарного характеру, а саме, якщо люди їдуть на похорони, смерть близьких, тобто потребують позачергового проїзду, от для них і зроблені додаткові зміни. А також внесено зміни по сумарній сумі вантажу і товарів, які перевозяться до 10 тисяч гривень, і збільшено вагу з 50 кг до 75. А в цілому я хочу сказати, що порядок перетину державного кордону на сьогоднішній день залишається беззмінним. Оці люди, я знаю, що треба робити перепустки, реєструватись на сайті СБУ. Оці люди, які першочергові, вони можуть перетнути кордон без цієї перепустки? Чи в чому умови полегшення? Раніше в цьому порядку не було взагалі визначено позачергового проїзду. Тобто вони не стоять у черзі? Вони не стоять в черзі, так. Вони під'їжджають до відповідно нашого прикордонного наряду. І потім вже комісійно прикордонник, фіскальна служба і служба безпеки при задіянні громадських організацій, фундація 101, Донбас СОС, все. Створюється комісія і комісійно приймається рішення на пропуск даної категорії осіб. Якщо людина, скажімо, їде на похорон, так, до близької людини і не має посвідчення, не зареєструвалася, чи проходить він у першочерговому розряді? Пропуск осіб в будь-якому випадку повинен бути при наявності і буде здійснюватися при наявності документів, які підтверджують особу, і при наявності дозволу. Мова йдеться тільки позачерговий проїзд. Тобто у нас на кожному КПВ, є проблематика, що епізодично створюються черги, наявні черги перед КПВ. І щоб люди не стояли, коли є потреба, їдуть на похорони, смерть близьких, да, от, є інваліди, люди похилого віку, з дітьми маленькими, то вони мають право під'їжджати, не позачергово пропускають. Але перелік документів, у них повинен бути. Він залишається незмінним і він повинен бути. Ну, ми ж не завжди можемо передбачити, коли, вибачте, помре людина. І якщо немає дозволу СБУ, то тоді що, не пройде цю лінію розмежування? На кожному контрольному пункті в'їзду-виїзду є відповідні координаційні центри, куди люба особа або громадянин може звернутись і оформити відповідний перепуск. Про що забувають українці? От на які граблі вони частіше за все наступають під час перетину? Що забувають? Що треба пам'ятати, коли ти перетинаєш або кордон, або лінію розмежування? В першу чергу, треба пам'ятати і брати з собою документ, який дозволяє перетинати державний кордон або лінію зіткнення, або розмежування. Це паспорт? Паспорт. Паспорт громадянина України, закордонний паспорт, проїзний документ дитини, службовий паспорт, спеціальний паспорт, посвідчення моряка. Тобто перелік цей чітко визначений. І ними ми керуємося на сьогоднішній день. Але на лінії розмежування не діє той порядок, як на державному кордоні. На лінії розмежування, що на підконтрольній території, що на контрольованій території проживають громадяни України. Там вільний проїзд. Але при наявності як тих документів, які я назвав, крім того, дозволяється будь-який інший документ, який посвідчує особу. Водійське посвідчення,
студентський квиток, свідоцтво про народження. На лінії розмежування? На лінії, тільки на лінії розмежування в межах Донецької і Луганської областей. Які пункти пропуску і де сьогодні працюють? На сьогоднішній день в Харківській області працює у нас 9 пунктів пропуску. Це 4 автомобільних пункти пропуску працює. Гоптовка, Плетенівка, Чугунівка, Піски. Працює 2 залізничних, Куп'янськ і Харків. Працює. Також працює 2 місцевих пункти пропуску, Журавлівка, Стрілеча і 1 авіаційний Харків аеропорт. Якщо говорити про зону АНТО, там про... на лінії розмежування, де працюють і які пункти пропуску? По зоні АТО у нас чітко визначено відповідним розпорядженням керівника антитерористичного центру. На сьогоднішній день на лінії зіткнення визначено 6 дорожніх коридорів, на яких здійснюється пропуск осіб, транспортних засобів, вантажів. На цих 6 дорожніх коридорах у нас на сьогоднішній день діє 5 контрольних пунктів в'їзду-виїзду. В Донецькій області це Піщевік, Новотроїцьке, Мар'їнка і Майорське. І один піша хода у нас діє, контрольний пункт в'їзду-виїзду, це Станиця Луганська. Також у нас на 6 коридорі, це Стаханов-Лисичанськ, облаштовано контрольний пункт в'їзду-виїзду Золоте. Але в зв'язку з тим, що незаконні збройні формування всіляко перешкоджають і не хочуть, щоб здійснювався пропуск, цей пункт пропуску на сьогоднішній день не діє, але він облаштований, і ми готові в будь-який момент приступити до виконання завдань щодо пропуску осіб, транспортних засобів і вантажів на цьому напрямку. Тобто у нас діє 5 контрольних пунктів в'їзду-виїзду. На сьогодні не планується збільшення пунктів? Ну, питання розглядається, але поки рішення не прийнято. Це відповідно повинно бути розглянуто в Мінську. Буде відповідні домовленості, потім відпрацьовано повинно бути розпорядження, яке буде чітко визначати напрямок, контрольний пункт в'їзду-виїзду, проведені відповідні заходи щодо облаштування інфраструктури контрольного пункту в'їзду-виїзду, і потім тільки після проведення цих обов'язкових процедур буде здійснюватись пропуск. Сергію Вікторовичу, чому не можна виїхати з України на окуповану територію через пункти пропуску на лінії розмежування, а в'їхати в Україну через кордон з Російською Федерацією чи з іншою країною? Тому що постановою Кабінету міністрів на визначено перелік пунктів пропуску, які на сьогоднішній день закриті. Закриті на державному кордону, який на сьогоднішній день не контролюється. В межах Донецької, Луганської областей це 460 кілометрів неконтрольованої ділянки кордону. На цій ділянці кордону були пункти пропуску. Вони всі на сьогоднішній день закриті. І якщо громадяни виїжджають через недіючі ці закриті пункти пропуску, то це автоматично є, вони являються порушниками законодавства України про перетин державного кордону. І коли вони перетинають в недіючих закритих пунктах пропуску, а в'їжджають через діючі Харківської області, наприклад, то вони будуть в будь-якому випадку притягнуті до адміністративної відповідальності за порушення порядку перетину державного кордону. На сьогоднішній день, я хочу сказати, у нас є проблематика дуже серйозна. Це Луганський прикордонний загін, відділ прикордонної служби МІЛОВЕ, де громадяни, незважаючи на те, що вони притягуються до адмінвідповідальності, все-таки великих від 150 до 200 чоловік щоденно порушення законодавства України перетинають державний кордон. Ну, можливо, вони не хочуть стояти у чергах. Так. Адміністративний нас... штраф передбачено 800 гривень, десь так? Так, так, так. Але ці люди і так вимушені, постраждали від війни вже багато. Чи є якісь умови, за яких можна перетинати без цього штрафу? Поки що на законодавчому рівні це питання не вирішено. І ми керуємося діючим законодавством, який чітко визначає порядок. Я знаю, що деякі люди, вони якимсь чином можуть домовлюватись з прикордонниками, як ви боретеся з корупцією у своїх лавах? Питання боротьби з корупцією на сьогоднішній день було, є і буде пріоритетним напрямком роботи керівництва і регіонального управління, прикордонного загону, будь-якої посадової особи. Це зло і явище, яке на сьогоднішній день воно, так сказати, носить
сталий характер, має свої такі серйозні наслідки. І ми з цим явищем, вжиттям комплексу і проведенням комплексу заходів, намагаємось боротися. Ми проводимо заходи з особовим складом, ми проводимо спільні заходи з громадськістю, ми залучаємо до цих засобів і вас, засоби масової інформації, телебачення, за що ми вам і дякуємо в цій боротьбі. І ми, і наша позиція, і керівництво служби, і регіональне управління, і всіх, це нетерпимість до цих зловживань, до корупційних діянь і вжиття жорстких заходів до тих військовослужбовців, які намагаються, або які втягують в протиправну діяльність, або займаються корупційними діяннями. На сьогоднішній день я хочу сказати, що тільки за Східне регіональне управління протягом 2016 року ми звільнили з негативних підстав 203 військовослужбовця, з них 17 офіцерів. Ми змінили місце несення служби 38 офіцерам і 80 військовослужбовців за контрактом. Відвели від виконання службових обов'язків 4 офіцери, 15 військовослужбовців, 6 офіцерів понижено в посадах і біля 1500 військовослужбовців притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Це саме за корупційні діяння? За негативні і корупційні діяння, так. І за дисциплінарні проступки, які пов'язані з порушенням правил несення служби, виконання службових обов'язків, ну і корупційна складова. У нас є запитання до вас від нашого читача. І от про що він питається. Я живу у Харкові, до мене в гості збирається приїхати подруга з Пітера. Як їй без проблем перетнути кордон? Які документи потрібно мати при собі? Чи обов'язково запрошення від мене? Як його оформити? Так. Тут відразу декілька питань. Так. Проблем в перетині державного кордону нема. Всі законослухняні громадяни мають право і перетинають державний кордон. Що з України, або громадяни України, що громадяни Росії. При наявності, опять я повернусь до першого запитання, при наявності відповідних документів для громадян, іноземних громадян, це їхній національний паспорт, плюс відповідне запрошення повинно бути. А ми можемо перелікувати, які документи потрібно? Взагалі? Закордонний паспорт. Закордонний паспорт для громадян Росії. По їхньому внутрішньому паспорту вони державний кордон України не перетнуть. Чи потрібно запрошення? Запрошення потрібне. Як його оформити? В будь-якому закладі звертається, з якою метою вони їдуть. Запрошення можуть з України надіслати телеграму, показати, можуть оформити. Нема, воно не коштовне, за нього не треба ніде платити, не треба нотаріально завіряти, але щоб громадянин знав, до кого він, з якою метою. Є телеграма запрошення на день народження, відвідування батьків, щоб він знав, куди він йде, з якою метою, міг назвати місто, населений пункт, дім. І... Тобто потрібна поштова печатка, так? На цьому запрошенні? Бажано, так, так, так. Імейл запрошення не проходить? Якщо воно буде, в кожному конкретному випадку ми будемо це дивитись і відповідно приймати рішення. Ну, саме головне, щоб був відповідний документ. Є ще закордонний паспорт. Нотаріус точно не потрібен? Точно не потрібен. На якому етапі знаходиться проєкт «Стіна» і саме в Харківській області? Проєкт «Стіна» на сьогоднішній день, заходи по інженерному облаштуванню ділянки державного кордону українсько-російської в межах Харківської області проводиться зараз згідно визначеного плану, і роботи проводяться в відповідності виділеного кошторису. Я вам хочу сказати, що цей план передбачений був з 2015 по 2018 рік, потім внесені корективи, будемо до 2020 року проводити ці заходи. Що вже зроблено? Зроблено, я вам доповідаю, що відповідно того кошторису, який був виділений, хочу сказати, що на сьогоднішній день на ділянці Харківського прикордонного загону або в межах Харківської області цей план вже виконано практично на 90%.
Ми в 2015 році нам було виділено 400 мільйонів гривень, ми їх повністю освоїли і повністю були вкладені в облаштування ділянки в межах Харківської області. В 2016 році було виділено 200 мільйонів, теж ми продовжували роботи щодо дооблаштування ділянки Харківського загону і реконструкції будівель, які є у нас для нашого персоналу. І на 2017 рік в бюджеті Державної прикордонної служби теж виділено і заложено 200 мільйонів гривень. Це ті 10%, про які ви сказали, так, що так, не зроблено? Так, так. Що саме буде зроблено? До кінця ми дооблаштуємо ту інженерну інфраструктуру, яка повинна бути на ділянці Харківського загону. Тобто, де рви ми повинні закінчити, де дотягнути рокадні дороги, де поставити паркан, плюс ми кошти направляються і виділяються на вже технічне забезпечення, тобто облаштовуємо систему відеоспостереження і передбачено також на реконструкцію будівель, які ми не завершили. По вільховатки плануємо, а також частина коштів піде вже на дооблаштування ділянки Луганського прикордонного загону, саме відділу Троїцьке. Фінансується проєкт з державного бюджету? Так, з державного бюджету. А взагалі, якою повинна бути стіна, от коли ви зробите все те, що намічене? Як вона буде виглядати? Що це? Це дійсно стіна? Ні, ми... По-перше, ми в Державній прикордонній службі, такого поняття як стіна у нас немає. У нас є план заходів щодо інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону. І цим планом передбачено заходи по облаштуванню ділянки державного кордону. Тобі ж ми повинні, згідно цього плану і проєкту будівництва, який передбачає, по-перше, це облаштування ров, після конструктив, так сказати, ров, вал, контрольно-слідова смуга, рокадна дорога, загороджуваний паркан. Також встановлення веж спостережних, облаштування цієї ділянки технічними засобами, камерами відеоспостереження, тепловізійними камерами, прокладання сенсорного кабелю на цій ділянці, а також виведення всієї цієї технічних засобів, всієї технічної складовини, як ми називаємо, інтелектуальний кордон, тобто весь комплекс цих заходів і засобів, він з'єднується в єдиній системі, виводиться на відділ прикордонної служби і, відповідно, здійснюється вже контроль за ділянкою державного кордону. До речі, не так давно прикордонний загін отримав нові автомобілі і нове тепловізійне обладнання, так? Так. Як будуть його обслуговувати? Є програми комп'ютерні, які потрібно постійно там, може, оновлювати ці прилади електронні? Ні, ну, в рамках цих заходів, згідно цього плану, крім от інженерного облаштування державного кордону, передбачається також і технічне забезпечення, тобто ж закупівля бойових модулів, таких як у нас Тритон. Це така автомобіль броньований, на базі якого встановлено, крім радіолокаційної вежі, встановлено відео і тепловізійне спостереження, і також це все поєднано з системою ведення вогню. У нас на сьогоднішній день закуплено таких 4 бойових модуля. Вони використовуються всі на ділянці Харківського прикордонного загону. Будуть використовуватися на тих ділянках, які є загрозливими, які не прикриті інженерними спорудами, а таких ділянок багато, лісисті місцевості, заболочені, інші, де не можна обладнати і поставити паркан або викопати рів, да? Будемо на віддалених ділянках, труднодоступних, будемо використовувати ці бойові модулі, які посилять охорону державного кордону. Дехто з експертів каже, що проєкт «Стіна» не зможе затримати танки. Як ви прокоментуєте такі заяви? Проєкт «Стіна» він не передбачав затримувати танки. Перша і основна мета
всього цього плану інженерного облаштування державного кордону – це забезпечити контроль за державним кордоном і створити умови для оперативного реагування на всі порушення державного кордону в першу чергу, стримати можливі дії агресора. У нас ділянка вся знаходиться, да, російська, з країною-агресором. Я хочу сказати, що сам конструктив, сама складова от этого інженерного всього облаштування державного кордону, вона ставить за мету не уможливити затримати танк, війська, наступ. Ця система і от вся, весь конструктив, він повинен в першу чергу забезпечити нам 100% контроль за державним кордоном. А мені здається, затримати теж необхідно, бо ну, є вже дві області України, да. де пройшлись. Ну, ви розумієте, що назвати паркан, да, загороджений паркан, січатий паркан стіною, ну, я не знаю, як людина військова, це складно. Але я хочу сказати, що той конструктив, який я вам перераховував, розпочинається рів, потім вал. Рів, я вам хочу сказати, це рів шириною зверху 2-4 метри, донизу 2 метри, конусний. Зразу за рвом йде вал шириною 2 метри і висотою 2 метри. Подолати тому його не подолати можна? Подолати просто так, танком навіть, буде складно. Але це ж тих, теж? Да, при тих інженерних засобах, які на сьогоднішній день є в Російській Федерації, да, все, то я вам скажу, нема такої стіни, яка могла б стримати той же танк або наступ військ. Чи не спостерігають сьогодні прикордонники скупчення військ вздовж російсько-українського кордону? Як такого скупчення на сьогоднішній день немає. А вздовж, що є? Вздовж державного кордону. Ми знаємо, і це є на сьогоднішній день. Це йде розбудова військової частини напротив, на Куп'янсько-Валуйському напрямку в районі Валуєк. Там будується нова військова частина Російської Федерації, виставляється бригада, що є відповідно загрозою і деяким ризиком елементи обстановки. Це ми знаємо, ми враховуємо, ми контролюємо, постійно ведемо спостереження. А так пересування військ підрозділів немає, є служба прикордонних нарядів Російської Федерації, ми теж це все відфіксуємо, були спроби і встановлювалися засоби спостереження за нашою територією. На сьогоднішній день ми їх бачимо і спостерігаємо в районі Тимофіївки, напроти відділу Тимофіївка, в районі їхнього населеного пункту і пункту пропуска Безиміна. Там стоїть вежа, на якій встановлені камери, в тому числі і тепловізійні, які ведуть спостереження, я так думаю, в тому числі за нашою територією. З якою метою? На ваш погляд? Ну, відфіксовувати рух наших нарядів, відфіксувати можливі пересування військ, підрозділів, вони думають, може воно буде. Крім того, я хочу сказати, що російська сторона, вона, коли ускладнюється військово-політична обстановка, то це є вже так зазвичай, вони постійно проводять акції, в першу чергу в пунктах пропуска, носять такого розвідувального характеру. Вони опитують наших громадян на предмет розміщення військ, пересування військ, дислокації підрозділів Збройних сил, дислокації, ну, інші питання, які стосуються в цілому економічно-політичної обстановки в Україні. І я скажу, що в деяких випадках є і шляхом шантажу. Тобто не пропускають, да, на територію Російської, ну, пропускають, Федерації? Пропускають, але хочуть дати інформацію, потім ми посмотримо. А так шантаж і такі намагання, щоб де-то шляхом, можна сказати, щоб запугати, або як так, під видом, що ви пов'язані з шпигунством, що ви пов'язані з переміщенням або здійсненням протиправності через державний кордон. Шановний товариш, ви можете бути не пропущені, тому... Що б ви рекомендували нашим громадянам, як себе вести в подібних ситуаціях? Вірити в себе. Вірити в свою країну. Нічого ми не порушимо. Якщо громадян їде, все. Вести себе нормально.
не піддаватися на ці провокації. Ви сказали, що впевнено. Впевнено себе вести так. На пункті пропуску. Так. Чи не бачили прикордонники, не приходиться їм постійно, можливо, спостерігати за безпілотниками російськими? Російські безпілотники на сьогоднішній день по державному кордону поки що не зафіксовано. Є прольоти російських вертольотів, працюють по своїй ділянці, по своїй території, без перетину державного кордону. Безпілотники ми тільки фіксуємо на лінії розмежування, більше це напрямок Донецький. Там на сьогоднішній день зафіксовано більше 50 прольотів безпілотних літальних апаратів. Це узбережжя Азовського моря і на лінії зіткнення в районах. Чи використовуємо ми безпілотники для спостереження за ворогом? Ми поки що не використовуємося на сьогоднішній день. Ані на лінії розмежування, розмежування використовують підрозділи Збройних сил. Прикордонники у нас функції в зоні, на лінії розмежування, в зоні АТО – це здійснення пропуску осіб, транспортних засобів, вантажах на дорожніх коридорах і визначених контрольних пунктах в'їзду виїзду. Вашим співробітникам, напевно, часто приходиться затримувати таких цікавих осіб, скажімо. Розкажіть про найбільш резонансні затримання. По лінії звітнення це однозначно. Ми вже затримали більше 600 чоловік, які причетні до незаконних збройних формувань. За який час? Передали за 2016 рік. Передали їх до Служби безпеки і, відповідно, Національну поліцію. Передали по державному кордону. Також ми затримували осіб причетних до незаконних збройних формувань. Цікаві вже були в нас випадки і безпосередньо по пункту пропуску Гоптовка, коли ми затримали і громадянку, і громадянина, які вже мали при собі паспорт Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки. Тобто, вже це цікаво. Вже їдемо, вже здійснюємо документом, як будто би своїм. Затримували крайні випадки. Є це у нас активна протиправна діяльність, це боротьба з нелегальною міграцією. Крайній випадок ми затримали 20 січня 4 нелегальних мігранта, громадян В'єтнаму на ділянці відділу Веселе, який з Російської Федерації. Наш громадянин України з Харкова перемістив через державний кордон. Цікаві моменти. Крайній випадок затримання біля 13 кілограм наркотичної речовини в паливному баці, прямо в бензині, 54 пакунки по 200 грам кожної замотаної. Переміщення наркотичних речовин то в пиріжках, то в цукерках. Тобто, наскільки складно виявляти таких небезпечних громадян? Складно виявляти. Тому що великий потік йде на сьогоднішній день, але наші військовослужбовці, я скажу, вони вже підготовлені. Перше, чи за допомогою наших спеціальних собак службових, які навчені на виявлення наркотичної речовини. А так у нас є фахівці, які можуть тільки у спілкуванні з громадянинами, з особами, які перетинають державний кордон, від його поведінки, від його, так сказати, дій по транспортним засобам. Тобто оцінка ризиків і багато випадків, коли ми виявляємо таких, як ви кажете, цікавих людей. А у цей випадок, коли було винайдено наркотичні речовини в бензобаку, це собаки допомогли знайти? Собаки в тому числі. Було собак. За допомогою собак. Сьогодні от по сумській ділянці в Зерново теж, в містельовому просторі, проводник купе 6 кілограм наркотичної речовини. Тож службова собака спрацювала. Тому є випадки дуже. Без чотирилапих ви б не спрацювали. Чому? Спрацьовуємо. У нас є такі фахівці, що ще чотирилапим треба понавчитись, так як старший прапорщик Бурлай Василь. Дуже такий
потужний фахівець в плані от виявлення наркотичних речовин, коштів, ювелірних виробів, таких от в схованках. А чи не проходять наші прикордонники навчання за кордоном? За кордоном проходять навчання. Розкажіть про це. Де, у кого навчаємось? Який досвід приймаємо? Ми по програмі є відповідно Державній прикордонної служби, навчаємось в країнах Європи і Сполучених Штатах Америки. Навчаємось за всіма фаховими спеціальностями. І крім того, що йде у нас підготовка в наших навчальних центрах, в Черкасах і навчальній академії в Хмельницькому. Це там взагалі навчають бути прикордонниками, так? І туди ми залучаємо по відповідній міжнародній програмі міжнародних фахівців, які навчають наших військовослужбовців від тактичної підготовки до надання медичної допомоги. Так, ми ж отримуємо різне обладнання, озброєння, яке ми закупаємо, і вони навчають. Відповідно з їхнім досвідом війни в Іракі, плюс наш уже досвід 2.5 роки в зоні АТО. Тому спільно, так сказати, проходимо відповідні курси, підготовку, ділимось опитом. А з яких країн інструктори до нас приїздять? Сполучені Штати Америки, з Канади, з Німеччини, з Польщі. До речі, а чи не планується збільшення у кількості прикордонників загону? Загону, можливо, взагалі в Україні? Ну, на сьогоднішній день у нас визначена кількість законом України по збільшенню, поки не планується. Є у нас ще запитання від наших читачів. Читачка пише. Я мама переселенка з початком бойових дій на Донбасі. Приїхала до Харкова. Батько моєї дитини залишився на непідконтрольній Україні території і не дав мені вивезти доньку. Зараз вона знаходиться у бабусі з дідусем, у моїх батьків, які теж залишились на окупованій території. Батько в житті дитини ніяк не бере участі, не допомагає ні фізично, ні матеріально. Дитину не навіщає. Як я можу забрати дитину до себе у Харків? В будь-який спосіб, який... Як мама дитини, може поїхати на окуповану територію і забрати звідти свою доньку? В загальному порядку ніяких перешкод для перетину лінії розмежування громадян України немає. Тобто дозвілу, от якщо виїжджати за кордон, то потрібен дозвіл батька чи матері, другого батька. Також з України на неконтрольовану територію теж потрібен дозвіл. А якщо мати поїде на неконтрольовану територію, забере дитину, буде в'їжджати, то... Без всілякого дозволу. Так точно. Ще як можна вивести дітей з непідконтрольних територій на лікування, на канікули, якщо діти в групах чи одну дитину? Для дітей, як і для громадян, немає, ще раз говорю, ніяких перешкод. Діти, в тому числі, в загальному порядку перетинають державний кордон або лінію розмежування. Якщо групи осіб там формуються, відповідно, я ще раз говорю, є координаційні центри, прибувають в контрольний пункт їзду-виїзду, оформляється дозвіл, і група організована, не організована, як там буде визначено, перетинають лінію розмежування. Якщо, скажімо, це волонтери вивозять дітей, то вони зібрали свідоцтво про народження і що? І в координаційний центр, який знаходиться на відповідно контрольному пункті в'їзду-виїзду, відповідно туди надається і приймається рішення, надається дозвіл, приймається рішення на пропуск через лінію розмежування. Якщо повернутися до теми вивезення дітей за кордон з одним батьком, з двома батьками, які взагалі документи потрібно, щоб виїхати до будь-якої країни і, ну, і потім повернутися, звичайно, чи не повертатись? Проїзний документ дитини повинен бути в обов'язковому порядку. Повинна бути згода двох батьків і діти до 16 років в обов'язковому порядку в їх супроводі. Якщо один із батьків вивозить, то повинна бути нотаріально завірена згода другого батька на дозвіл на вивезення дитини. Без батьків – опять дві нотаріально завірені згоди.
для особи, яку вони уповноважили здійснити вивіз дитини. Ну і ці уповноважені особи повинні бути теж не менше 18 років в обов'язковому порядку, а на лінії зіткнення, я говорю, свідоцтво про народження, будь-який документ. Раніше була вклеєна фотокартка в закордонний паспорт. Немає такого, за кордон вклеєк немає зараз, або паспорт для виїзду за кордон оформляється, або проїзний документ дитини. Тобто треба, якщо навіть вклеєна фотокартка, треба йти і робити новий там, документ? Ні, якщо там вона ще була, вона діюча, ніхто цього не відмічає. Чи не відмічали ви, чи багато вже українців перетинають кордон з новими біометричними паспортами? Ну, в нас встановлено обладнання зараз, пункт пропуска Гоптівка по Харківському загону, пункт пропуска Бачівсумського загону. Ну, по біометричним поки що жодного не фіксували ми. Жодного перетинання? Поки не. Якщо повернутися до лінії розмежування, наскільки великі сьогодні там черги? Ці черги, вони, я говорю, носять, так сказати, постійний характер. Ну, великі, я рахую, великі. Великі на сьогоднішній день. Я вам хочу сказати, що по пасажиро-транспортному потоку на сьогоднішній день там, от для прикладу, я хочу вам сказати, Майорське, Мар'їнка, ми оформляємо від 5 до 8 тисяч щодобово громадян, які перетинають, і до 1,5 до 2 тисяч транспортних засобів. Це при тому, що контрольний пункт в'їзду-виїзду, він працює тільки в світлий час доби. Він не цілодобовий, як пункт пропуска Оптівка, Плетенівка, для прикладу. Він тільки в світлий час доби. А чому? З 8 до 17. Тому що в зв'язку з тим, що йдуть постійні обстріли, є небезпека для громадян, які перетинають, для персоналу, який виконує обов'язки, небезпека для життя. Постійні обстріли і в нічний час здійснювати пропуск при такій загрозі, таких ризиках, це, я вам скажу, трішки проблематично. Люди ночують в сірій зоні займають черги, залишаються на ніч. Скільки діб сьогодні стоять там люди? Діб нет такого. Ну, якщо не чують, добу ніхто не стоїть на сьогодні. Ніхто. Тому що я пам'ятаю, день були часи, коли і по три доби стояли. Ну, в Зайцевому. Стояли. Були. Ну, не пам'ятаю, що три доби стояли. Добу, може бути, стояли, але на сьогоднішній день я хочу сказати, що добу ніхто не стоїть. Ми намагаємося всіх оформити, пропустити. Але люди, вони не ті, що в чергах стоять, залишаються, а під'їжджають зночі і займають чергу, щоб зранку бути в числі перших на перетин лінії розмежування. Це є, це факт. А правда, що у чергах є бізнес? Є. Перепродають є місця? Так. А є. Хто цим займається? Ну, громадяни, які несвідомі, які питають, намагаються от таким чином здійснити свої меркантильні цілі. І за рахунок громадян, їх проблем, труднощів нажитись на цій проблематиці. Приїжджає будь-який громадянин, ми ж не контролюємо черги. Приїжджає будь-який громадянин, займає чергу, як говорите, да? В ніч. Ніч проспав, утром вийшов, продав чергу за 200, 300, 500 гривень. От і все. Кому війна, кому бізнес. Так точно. Наскільки зручні пункти пропуску, чим облаштовані для громадян? Що є? Палатки для обігріву, що? Контрольні пункти в'їзду-виїзду на сьогоднішній день облаштовані, я скажу, може дещо в окремих випадках і покращує діючих пунктів пропуску. Ми маємо всю інфраструктуру, ми маємо все забезпечення для роботи нашого персоналу, який виконує свої функції і обов'язки в контрольних пунктах в'їзду. І на сьогоднішній день створені умови для, я скажу, нормального перетину громадянами цих контрольних пунктів в'їзду і лінії розмежування. Перед кожним контрольним пунктом в'їзду-виїзду встановлені мінімум по дві палатки Державної служби з надзвичайних ситуацій, які обігріваються, в яких цілодобово КПВ працює в світлий час доби, а палатки функціонують цілодобово.
Тобто є можливість обігрітися, є можливість прилягти, є можливість отримати медичну допомогу. Плюс облаштовані надаються медичні послуги, постійне цілодобове чергування карет швидкої допомоги. На всій ділянці, так сказати, сервісних зонах або на під'їздах до контрольних пунктів в'їзду-виїзду встановлені туалети для громадян. Плюс громадяни надають там відповідні теж послуги, продають продукти харчування, напої, каву, чай. Тобто умови такі, щоб... Ну і здійснюємо контроль, і громадські організації, як я сказав, Донбас-СОС, фундація. 101. Вони вам допомагають чи заважають? А ми спільні. Ну, я ні в якому разі не скажу, що вони нам заважають. Це спільний наш контроль, в тому числі, щоб і не продавались черги, щоб і запити громадян, щоб і надавалась допомога, в тому числі і протидія корупційної складової, щоб ні прикордонники, ні фіскали, ніхто не зловживав своїм службовим становищем, щоб не було, щоб був порядок. Ми тільки за те, щоб був порядок. І наостанок, що б ви порадили громадянам, які будуть перетинати лінію розмежування чи кордон? Про що пам'ятати? Пам'ятати, що ми перетинаємо державний кордон, тому ми повинні робити все, як визначено нашим законодавством. Мати відповідні документи на право перетину державного кордону, не брати з собою заборонених речей, не переміщати зброю, наркотики. А де б ви порадили подивитись, от, який перелік потрібно, що можна, чого не можна? Є, можливо, є сайт перед тим, як їхати, десь, куди заглянути? Чи закон, ласка, який сайт, прочитати? Офіційний сайт Державної прикордонної служби заходить, де є порядок перетину державного кордону, лінії зіткнення, повністю є інформація, законодавча база, всі закони України, про порядок в'їзду в Україну, виїзду з України, про порядок перетину державного кордону громадянами України, це постанова 57-95 року. Тобто набрати зараз такі можливості, набирайте любе питання, там все буде чітко, деталізовано, регламентовано і інформаційно насичено. Дякую вам за відповіді, за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую. Я нагадаю вам, що у гостях у вечірнього Харкова був начальник Східного регіонального управління Держприкордонслужби України генерал-майор Сергій Бідило. Вам, шановні телеглядачі і читачі, дякую за увагу. Залишайтеся разом з нами. На все добре.